Доброго ранку, 7:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенок. Звільненому політв'язню Адему Бекірову зробили операцію на серці. Він у реанімації лікарні Феофанія. Операція тривала 5 годин. Про це в Фейсбуці повідомила його донька Леонора Бекірова. Вона зазначила, що 9 місяців у СІЗО не минули безслідно для її батька і у плані його психологічного стану, тому з ним працюватиме психолог. За минулу добу на Донбасі бойовики 19 разів порушили режим тиші. Внаслідок ворожих обстрілів 4 наших військових поранені, ще у 2 бойові травми. Найгарячіше було неподалік Новотроїцького, Красногорівки, Новозванівки і Майорська. Противник використовує заборонену Мінськими угодами зброю. Тим часом російські найманці спеціально підпалюють суху траву, вогонь підбирається до українських позицій і навіть помешкань людей. Я бачу, щось прилетіло таке більше, що запалювальне, що запалює траву. А так обично постріли бувають дуже часто зранку і ввечері. А запалювальні, бачу, не приміняють, тому що дуже висохла трава, зараз сухо. Росія не зможе збільшити обсяги газу, який прокачує у Європу через Німеччину трубопроводом «Північний потік». Відповідне рішення напередодні ухвалив суд Євросоюзу. Йдеться про газогін «Опал». Він слугує своєрідним містком, через який російський газ із «Північного потоку» потрапляє до мережі Середньої та Західної Європи в обхід України. Єврокомісія дала дозвіл росіянам удвічі збільшити поставки через «Опал». Однак рішення оскаржила Польща. Наголосила, це становить загрозу енергетичній безпеці і суперечить принципу диверсифікації. Суд рішення поляків задовільнив. 18 років минуло з наймасштабнішого теракту в історії Сполучених Штатів. У цей день 2001 року відбулася серія атак, під час яких терористи-смертники на захоплених літаках атакували вежі Всесвітнього торгівельного центру у Нью-Йорку і будівлю Пентагону у Вашингтоні. Відповідальність за організацію злочину взяло на себе терористичне угрупування «Аль-Каїда». Безпрецедентний теракт забрав життя понад 3 тисяч осіб. На Волині нашестя гусені. Через це в одному з районів запровадили карантин. Там шкідником уражена територія усього міста. Американського білого метелика на Волині виявили уперше, кажуть у Держпромспоживслужбі. Пошкоджує він понад 250 видів культур, серед яких клени, шовковиця, бузина, волоський горіх та фруктові дерева. У людей від урожаю майже нічого не залишилося. Гусениця повзає по землі, парканах і навіть стінах будинків. Найбільш пошкоджені дерева зрізають та кроплять шкідника спеціальним розчином. Така ж ситуація і на Рівенщині. З'їв усе, що було. Дерева фруктові, перець, клубніка, оце, що воно, ну, частично. Необхідно проводити обрізання гілок, які ушкоджені даною гусеницею, де є павутинні гнізда. І ці гнізда разом з гусеницею, з гілками необхідно спалювати в спеціально відведених місцях. Двоє дитинчат рідкісного виду леопарда з'явилися в Смітсонівському зоопарку у Вашингтоні. Їх перевезли туди зі звіринця міста Нешвіла. Малюки належать до виду димчастого або англійського хмарного леопарда. Це вид має на хутрі плями незвичайної форми. Вони нагадують хмарки. У дикій природі таких тварин залишилося усього 10 тисяч. Ці хлопчик і дівчинка Джуліан та Пейтон народилися навесні. Нині в них дебют перед публікою, і вони вже завоювали серця відвідувачів. Феррарі представила найпотужніший кабріолет у світі. Через півстоліття італійці відродили традицію родстерів із 12-циліндровими двигунами. Останнім надпотужним серійним родстером була Феррарі Дайтона Спайдер 65-го року випуску. У новому авто дах повністю прибирається за 14 секунд. Найголовніше під капотом – атмосферний двигун. Від 12 на 6,5 літрів видає аж 800 кінських сил. До першої сотні вони вистрілюють менше, ніж за 3 секунди, а максималка – аж 340 кілометрів. Коштуватиме новинка близько 500 000 євро. Але за ці гроші власник також матиме 7 років повного технічного обслуговування. За мить «Факти спорт» я прощаюся до завтра. Доброго вам ранку і успішного дня. Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку.
Збірна України з футболу звела в нічию товариський поєдинок проти команди Нігерії. Глядачі Дніпро-арени неначе стали свідками класичного фільму жахів, що завершився хеппі-ендом. Адже аж до 78-ї хвилини українці поступалися бронзовому призеру Кубка Африки 0-2. Та миттєві два голи протягом фактично однієї хвилини від Зінченка та Яремчука дозволили завершити нам цей поєдинок більш пристойно. Нічиєю 2-2 збірна України продовжила свою безпрограшну серію до 7 матчів поспіль. В психологічному плані дуже складно, тому що 2-0 і грали ми погано перший тайм. Але тренер знайшов потрібні слова і, в принципі, другий тайм поставив якийсь такий приємний відтінок. Наступного разу підопічні Андрія Шевченка зберуться вже в жовтні на домашні матчі з Литвою та Португалією. А тим часом чемпіони Європи очікувано легко перемогли Литву 5-1. Фактично самотужки переграв балтійців Криштіану Роналду, який забив 4 голи. Серби подужали Люксембург 3-1 і піднялися на третє місце. Втім, відставання балканців від України все ще суттєве – 6 очок. Тож, аби гарантувати собі місце на Євро, нам достатньо перемогти вдома Литву. І навіть поразки від Португалії та Сербії з невеликим рахунком нижче другого місця нас не опустять. Лідер групи А Англія здобула вольову перемогу над Косово. Підопічні Саутгейта пропустили вже на першій хвилині, але ще до перерви забили 5 м'ячів у ворота гостей. Косово ще двічі відзначилось у воротах суперника, але Англія все одно провиграла 5-3. Чехія реабілітувалася після поразки від косоварів, розгромивши Чорногорію 3-0. У групі H Франція на виїзді розгромила Андору 3-0 і ділить перше місце з Туреччиною, яка познущалася з Молдови 4-0. Може втрутитися у боротьбу і Албанія, яка здолала третю Ісландію 4-2. Тепер відбір на Євро бере паузу рівно на місяць. Футболісти зосередяться на матчах за свої клуби. Цієї суботи в німецькій Бундеслізі відбудеться матч лідерів. Перший нині Лейпциг прийматиме головного переслідувача і чинного чемпіона Баварію. Імовірність перемоги мюнхенців аж 51% проти 26 господарів. Шанси на нічию 23%. Спонсор показу «Перемач» – грать вони, перемагаєш ти. Чому судове засідання над організаторами теракту 11 вересня розпочнеться лише 2021 року, розкажуть журналісти програми «Ранок у Лукомісті». Не перемикайте.